Доброго дня, шановні пронові студенти. Ми продовжуємо наш курс з дискретної математики. І сьогоднішня наша лекція, лекція номер 26 за розкладом, так? Де присвячена неорієнтованим графам та термінології неорієнтованих графів. Ну що ж, ми починаємо. У подальшому викладі матеріалу буде з'ясовано, що довільний скінченний граф при загальному його визначенні можна для наочності уявляти як сукупність ліній, які з'єднують задані точки в тривимірному просторі. Тому корисно мати означення так званого геометричного графа в просторі Rn. Що це таке є? Це є сукупність точок x і простих кривих y. Під простою кривою ми розуміємо неперервну криву, яка не має самопередження. Кінці яких є точки з х. Точки множини х називаються вершинами, а криві з множини y називаються ребрами графа. На цьому рисунку зображено граф в просторі R2. Його, очевидно, можна розглядати в просторі R3, R4 і в інших просторах, причому де множина вершин x, так, складається з вершин x1, x2, x3 і x4, x5, а множина ребер y1, y2, y3, y4, y5, y6, y7. Далі будемо використовувати такі позначення. Граф ми будемо позначати як порядковану пару, так, граф G, порядкована пара, множина вершин і множина ребер. Відповідно, через n ми будемо, або через ng будемо позначати кількість вершин графа G, і через m, або ж mg, кількість ребер графа G. Ну, тепер перейдемо до основних термінів теорії неорієнтованих графів, так, чи просто графів. Ми надаємо основні терміни для неорієнтованих графів. Для орієнтованих графів термінологія буде викладена в наступних лекціях. Суміжні вершини – це вершини, з'єднані ребром. Наприклад, вершини x1, x3, так, графа є суміжні. Суміжні ребра – це ребра, які мають спільну вершину. Ребра y1, y2, y3, y5, в цьому графі, який зображений на малюнку, є суміжними. Вони всі мають спільну вершину x2. Вершина xi і ребро yj інцидентні одне одному, якщо точка xi є кінцем кривої yj. Вершина x2 і ребро x3 і цього графа зображеного рисунку є інцидентні. Ну, зрозуміло, що коли ми говоримо про кінець кривої, так, ну, це будемо говорити і про початок, це мається на увазі як кінець дуги, тобто один з країв дуги. Петля – це замкнене ребро, тобто ребро, у якого кінці збігаються. От ребро Y4, так, є петлею. Вершина, яка не інцидентна жодному ребру, називається ізольованою. В даному випадку це є вершина x4. Паралельні або кратні – це ребра, які інцидентні одній парі вершин. Ребра y1, y2, y5 є кратними, оскільки вони інцидентні одній ті ж самі парі вершин, так, x1, x2. Маршрут, який з'єднує вершини xi і xj, це скінченна послідовність ребер та інцидентних їм вершин, що складають неперервну криву з кінцями в xi і xj. Кількість ребер в маршруті називається його довжиною. Тут ми також включаємо внесок повторюваних ребер. Так, зокрема, на цьому рисунку, так, послідовність ребер y1, y5, y2, y3,
Y4, Y7 є маршрутом, так? А у більш докладних ще позначеннях переміщена послідовність і вершин ребер буде виглядати яким чином? X1, Y1, X2, Y5, X1, Y2, X2, Y3, X3, Y4, X3, Y7, X5. Ну і це якраз буде маршрутом довжини 6 з кінцями у вершинах X1 і X5. Маршрут називається замкненим, якщо його кінці збігаються. Так, зокрема, на рисунку маршрут X1, Y1, X2, Y5, X1 є замкненим. Маршрут називається ланцюгом, якщо його всі ребра різні. І простим ланцюгом, якщо його всі вершини, крім, можливо, кінців ланцюга, різні. Так, зокрема, на цьому рисунку маршрут X1, Y1, X2, Y3, X3, Y4, X3, Y7, X5 є ланцюгом. А маршрут X1, Y1, X2, Y3, Y7, X5 є простим ланцюгом. Як ви бачите, ребра не повторюються. Циклом називається замкнений ланцюг, а простий цикл – це простий замкнений ланцюг. На рисунку, значить, ланцюг X1, Y1, X2, Y3, X3, Y4, X3, Y6, X1 є циклом. А простий ланцюг X1, Y1, X2, Y3, X3, Y6, X1 є простим циклом. Граф називається зв'язаним, якщо довільні дві його вершини можна поєднати ланцюгом. Підграф – це довільна частина графа, що є графом. Так, зокрема, на рисунку вершина X4, так, та доповнення до неї в цьому графі є зв'язаними підграфами. Компонентою чи компонентою зв'язаності графа називається максимальний підграф у графі. Ну, вершина X4, так, і доповнення до неї, так, є компонентами графа G, який зображений на цьому самому малюнку. Тобто, іншими словами, наш граф, який є зображений на цьому малюнку, має дві компоненти. Степінь, який вершини X і те, так, ми надалі це будемо позначати або дег ікс і те, або дельта ікс і те, це в залежності від того, як в багатьох підручниках це позначається, це термінологія різних шкіл, так. Що таке степінь вершини ікс і те? Це кількість інцидентних їх ребер, причому петля враховується як два ребра. Для графа на цьому рисунку ми маємо, що степінь вершини X1, так, це є 4, ось. Ось ребра Y1, Y2, Y3 і Y6. Якщо ми візьмемо вершину X5, то її степінь 1, бо тут є лише одне ребро, Y7. Якщо ми візьмемо вершину X4, то її степінь 0, тому що з неї не виходить жодне ребро, так? І не входить, можна так сказати. X3 є 5. Чому? Давайте подивимося. Раз, два, тобто які тут є ребра Y3, Y6, Y7, це вже є 3, так? І ще ми маємо петлю Y4. І петля Y4 додає дві одиниці, так? Граф називається N-зв'язаним, якщо між довільними двома його вершинами існує N ланцюгів, які попарно не мають спільних кінцевих вершин. Граф називається порожнім, якщо множина його ребер – порожнім. Простим, якщо він не містить петель,
і кратних, ну, чи ще ми як інколи будемо називати, паралельних ребер. Повним, якщо він простий і кожна пара його вершин суміжна. Ось приклад простого графа з чотирма вершинами. Так? Тобто ми маємо що? Що цей граф має чотири вершини, і всі вершини, будь-які дві вершини з'єднані ребром. Регулярним або однорідним, що будемо називати степеня R, якщо степені всіх його вершин рівні, так? Ну, а однорідним степеня R чи регулярним степеня N, якщо всі степені його вершин дорівнюють R. Дерево, якщо він зв'язаний та не містить циклів. Мультиграфом, якщо він містить паралельні ребра. Псевдографом, якщо він містить петлі та паралельні ребра. Звичайно, в теорії графів, в залежності від того, в якій школі написаний підручник з теорії графів, деякі означення трішки відрізняються. І тому, читаючи підручники по теорії графів, а також дискретної математики, треба дуже часто звертати увагу на означення, бо означення можуть бути різними. Тобто терміни можуть бути різними, але вони можуть означати один той ж самий тип графу. Граф же штрих, так? З тими ж самими вершинами і з іншими ребрами, так? Y штрих називається доповненням до простого графа G, так? З вершинами X і з множиною ребер Y. Бачите, що в них одинакові є множини вершин, так? Якщо множини вершин Y-штріх і Y не перетинаються, так? І граф G0 з тою самою множиною вершин, так? І зі всіма ребрами з графу G-штріх і G, так? Є повним. Тобто, якщо ми маємо просто звичайний граф ось такий, так? То доповненням до цього графу буде ось такий граф. Множина вершин збігається, так? Ми просто доповнюємо тими ребрами, які не вистачають в попередньому графі доповнити. Іншими словами, у доповненому графі G' вершини X і XJ суміжні тоді і тільки тоді, коли вони не є суміжними в вихідному простому графі G. Точка членування графа – це вершина цього графа, видалення якої разом з інцидентами їх ребрами приводить до збільшення кількості компонент графа. Відстань між вершинами X і XJ графа G, а ми її будемо позначати отак, де X і XJ, це довжина найкоротшого ланцюга між вершинами X і XJ. Якщо від вершини X і якщо від вершини XI до вершини XJ не існує жоден ланцюг, то будемо вважати, що відстань між ними дорівнює нескінченності. Діаметром графа, так, ми надалі будемо позначати D, G, так, графа G, називається максимальна відстань між вершинами у графі, відмінна від нескінченості. Гранню чи комірку геометричного графа у просторі R2, тобто плоского графа, в якого ребра перетинаються лише у вершинах, називається така непорожня замкнена підобласть. Площини, що звільні дві точки області, можна з'єднати простою кривою, внутрішні некінцеві точки якої лежать всередині області, не перетинаючись з ребрами графа. Границею грані називається множина ребер і вершин графа, які належать грані. Кожен скінченний плоский граф має в точності одну необмежену грань, яка називається зовнішньою гранью. Решта грані обмежених називається внутрішніми. Ексцентриситет вершини у зв'язаному графі G, так, ми його будемо позначати AXI, так, якщо маємо вершину XI, то так. Графі G – це відстань від вершини XI до найвіддаленішої від неї вершини. Радіус зв'язаного графа G будемо позначати RG, так, це найменший з ексцентриситетів вершин. Тобто ексцентриситет – це максимум відстани, так,
від даної вершини до всіх вершин, так? А радіус графа, мова йде про зв'язний граф, це мінімум ексцентриситетів всіх вершин. Зрозуміло, що найбільший ексцентриситет дорівнює діаметру графа. Тобто діаметр графа, так, це максимум ексцентриситетів. Вершина XI у зв'язному графі G називається центральною графією, якщо на ній досягається мінімум ексцентриситетів. Тобто ексцентриситет XI – це є радіус графа. Центром зв'язного графа називається множина його центральних вершин. Центр зв'язного графа може складатися з єдиної вершини, а може з двох і більше вершин. Наприклад, центр простого циклу CN містить всі його вершини. Ну, давайте подивимося, що таке простий цикл CN. Це є дуже просто. Це ви берете, маєте N вершин, так? І їх просто з'єднуєте репликами. Це називається граф цикл. На наступному рисунку зображено дерево G з кількістю вершин 21, так? Кількістю ребер n дорівнює 20, і для кожної вершини вказано її ексцентриситет. Дерево має радіус 4, діаметр 7. Центр дерева складається з пари вершин, кожна з яких має мінімальний ексцентриситет 4. Ось він тут зображений всередині цього такого штрихованого еліпса. Ну що ж, на цьому я закінчую свою лекцію. Дякую за увагу, чекаю ваших повідомлень про те, що ви послухали лекцію. Ну і дай Боже, що у вас все було добре. І щоб і назики, щоб були здоровенькі. Добре, мене здали екзамен. Дякую за увагу. До побачення. Всього найкраще.